прокидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок. Доброго-доброго ранку всім телеглядачам, які прокинулись. 29 липня, 7.01, і з вами в ефірі хотілося б сказати ми, але я скажу тільки я, Сергій Лазановський, ведучий «Карпатського ранку». Можливо, вас цікавить, або ви спитаєте, ну а де ж його співведучий Ілона Шевченко, то я хочу сказати вам, що Ілона, як і всі нормальні білі люди, в період літа вирішила поїхати у відпустку. Тому я разом із вами передаю їй вітання. Ну а сьогодні прокидатиму вас тільки я. Буду заряджати вас позитивом, давати вам цікаву і багато інформації. І позитивом заряджатиму вас просто зараз, через екрани наших телевізорів. Ну і разом зі мною пропоную продовжити розминатися, займатися руханкою, тому вмикайте я Карпати, прокидайтеся, вставайте з ліжечка і разом зі мною рухаємося. Також вся команда буде рухатись разом із вами. Доброго-доброго ранку всім радіослухачам, які приєдналися до нас, до «Карпатського ранку», а також ще раз вітання всім телеглядачам, які вже разом із нами. Сьогодні, понеділок, 29 липня, 7.10, і в ефірі з вами ведучий Сергій Лазановський. Також, я вже казав, можливо, ви спитаєте, або комусь цікаво, де ж моя ведуча, співведуча Ілона Шевченко, так я скажу вам, Ілонка зараз відпочиває, вона засмагає, тому через два тижні вже з наступного нашого ведення «Карпатського ранку» ви зможете побачити її абсолютно іншою. Самому цікаво вже, яка вона приїде. Ну що ж, сьогодні, 29 липня, у світі відзначають Міжнародний день тигра. До вашої уваги зараз ми розкажемо вам і традиції, та прикмети, і заборони, які сьогодні не можна робити. На сайті Радіо Максимум пише, що сьогодні також релігійне свято. 29 липня віряни вшановують пам'ять блаженної сповідниці Матрони. Хто ж святкує свої іменини і кого сьогодні можна вітати? А вітати сьогодні можна Антоніну, Беатрісу, Євгена, Марту, Олафа, Фелікса, Алевтіну, Афіногена, Валентина, Ізмаїла, Євгена, Мануїла, Павла та Юлія. Павло нещодавно святкував свої іменини, але можете його привітати ще раз. До речі, дуже багато красивих імен. В принципі, якщо в когось сьогодні народиться донечка або синочок, маєте із чого вибрати. І також розповімо вам про цей день історії. Сьогодні так сталося, як я кажу, іноді ми не є роботами, тому потрібно виходити з ситуації таким чином. Цей день в історії сьогодні розповідатиму вам я. Отже, цей день в історії – міжнародні свята та події. Як я вже казав, сьогодні святкуємо Міжнародний день тигра. Це свято було засноване у 2010 році на міжнародному форумі «Тигровий саміт» в Санкт-Петербурзі з проблем збереження популяції цієї хижої тварини. Також 1921 року Адольф Гітлер став лідером Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. 1940 рік, у ході Другої світової війни, почалися повітряні бомбардування Великої Британії силами німецького Люфтваффе. У 1948 у Лондоні розпочалися 14-літні Олімпійські ігри. 1957 року засновано Міжнародне агентство з атомної енергії. 1994 року парламент України тимчасово зупинив приватизацію в республіці. У 1998 році у Лос-Анджелесі американець Рід зробив найдовший в історії стрибок з даху 14-поверхового будинку на дах іншого будинку. На мотоциклі він пролетів 19,8 метра. Тільки уявіть собі, будинок 14 поверхів на мотоциклі. 2005 рік астрономи оголосили про відкриття карликової планети Еррида. Народилися 29 липня 1865 року Андрей Шептицький, церковний діяч, голова Української греко-католицької церкви, митрополит. 1904 рік Іваненко Дмитро Дмитрович, український фізик, теоретик, автор протонно-нейтронної моделі автономного ядра. 1984 рік Ганна Бессонова, українська гімнастка, абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики 2007 року, дворазова бронзова призерка Олімпійських ігор 2004 і 2008 років. Народні прикмети і традиції цей день. Отже, зараз дізнаємося, які народні прикмети і як визначали погоду наші предки. Якщо в небі веселка з кольорової переходить у світло, значить тривала негода закінчується. Ну що ж, протягом двох днів можу сказати, що негода вже закінчилась, тому що на вулиці дуже і дуже спекотно. Все ж таки літо вирішило повернутися до нас. Дощові краплі дрібні, негода триватиме довго. Ввечері і вночі чітко видно світлу смужку Чумацького шляху. До сонячних днів сьогодні обов'язково
потрібно глянути, чи видно смужку Чумацького шляху. І будемо знати, скільки ще нам буде тривати літо. Якщо папороть загорнула листя до самого ранку, то наступний день буде дуже спекотним. Якщо у кульбаби польового в'юна або гвоздики закриті квітки, значить скоро почнеться негода. Густий туман, грибний рік буде. Ну, я не хочу нікого розчаровувати, я впевнений, що грибний рік все-таки буде, але сьогодні туману не було. Польові миші їдять 29 липня, посіви, буде довга і морозна зима. І що ж не можна робити сьогодні? А сьогодні не можна сваритися. Весь негатив може повернутися до кривдника. Лихословити, відмовлятися від роботи. Ах, сьогодні я прям в ударі, як то кажуть. Ходити в ліс без оберега, відмовляти у допомозі нужденним. Тому сьогодні робити потрібно багато хороших справ. І я впевнений, що все у вас буде добре. Також сьогодні ще 29 липня хотілося б сказати, що окрім Дня Тигра, Україна сьогодні святкує День Сил Спеціальних Операцій Збройних Сил України. І також останнім липневим тижнем, неділею, працівники торгівлі України відзначають своє професійне свято. Ось такий сьогодні день в історії. Ну, а на черзі я пропоную вам переглянути наші наступні рубрики, які я для вас сьогодні підготував. Хомячок. Але він ще не лікований, бо він ще нічим не хворіє. А хворіти – це зовсім не добре. А я кашлю. Але у мене скоро це пройде. Вам повернуся. Колись вже все пройде. Бо у мене кашель ще чуть-чуть маленький. Бо він уже майже, його вже майже нема. Маленькі розумаки говорили вам про зоолога недаремно, оскільки я казав, що сьогодні ми святкуємо День тигра, і цікаво було дізнатися, як діти відносяться до професії зоолог. Сьогодні нам не вдалося запросити зоолога в студію, але якщо ви дочекаєтесь, то о 7:35 вам майстриня-бровістка розповість про правильний контур та натуральність брів. Тому обов'язково, дівчата, жіночки, тримайтеся нашого телеканалу, тримайтеся біля наших телевізорів, біля наших екранів і дізнайтеся цікаву інформацію. Також можуть залишатися і хлопці, оскільки світ пішов в сучасність з ногою, і чоловіки теж люблять робити собі зараз брови. Тому це нормально, залишайтеся і з нами. Ну а о 8:30 до нас завітає співачка Барабанова, буде презентувати свій кліп, а також розповість, що нового відбулося протягом року, оскільки вона була у нас минулий рік і завітає цьогоріч. Ну що ж, а я пропоную вам переглянути наступну рубрику «Жити здорово» про яблука, оскільки літній сезон, я впевнений, що багато телеглядачів обожнюють їсти яблука. Багато можна робити десертів із яблук, так само, як і інших багато страв. Але щоб вибрати правильні яблука без хімікатів, ми вам допоможемо в цьому в рубриці «Жити здорово». Усім доброго ранку! Ми вітаємо вас у клубі органічного землеробства та здорового способу життя «Земледар». Поряд зі мною його керівник Оксана Соколан. І сьогодні у нас тут чудесні, красиві плоди осінні. Але щоб отримати восени ось такі яблука, звичайно, потрібно доглядати за садом постійно. І починати уже потрібно з осені, так говорить пані Оксана. Так, я хочу наголосити всім доброго ранку про те, що все-таки сезон в саду і на городі починається не з весни. І коли приходить весна, звичайно, у нас є бажання, енергія на те, щоб щось посадити, доглянути, оприскати. І ми таким чином думаємо, що будуть здорові, гарні плоди. Але коли починається період росту, потім наливання плодів, в якийсь момент ми бачимо, що плоди починають опадати. А крім того, коли приходить осінь і ми збираємо урожай, то не все вдаються такі красиві яблука. Тобто це яблука з мого саду. І я вам хочу сказати, що обробка в саду починається не з весни, починається з осені, тому що крім таких яблук є, наприклад, і яблука, на які ви можете звернути увагу, що все-таки є певна проблема.
І ця проблема називається грибкове захворювання. В даному випадку ви бачите прояв такої хвороби, як парша. Звичайно, для людини це не страшно, але коли ви дивитесь на таке яблуко і на таке яблуко, ну, мабуть, є відмінність, і все-таки можна зробити і побачити різницю і зробити вибір все-таки на користь цього яблука. Що ж потрібно робити, щоб не допустити розвиток грибкових захворювань? В першу чергу треба звернути увагу на препарати, в основі яких природні гриби, антагоністи. Наприклад, той самий гриб триходерма. Виявляється, що він може фактично позбавити вас від майже 60 видів різних захворювань. Тобто це і чорна ніжка, і оїдіум або борошниста роса, і альтернаріоз, і фітофтороз, і парша, і плямистість, і гниль, і яких тільки хвороб немає. Насправді їх величезна кількість, і сьогодні немає змісту їх перераховувати, тим більше, що більшість з нас і не знає навіть, як вони проявляються. Але є найбільш популярні, найбільш поширені хвороби, і ми про них знаємо, тому саме восени, коли починається вже дощова, влога погода, коли в нас достатньо дощів, то саме в цей період нам потрібно поширювати от ці гриби. На сьогоднішній день вони є в різних формах, тобто це у вигляді сухої триходерми, є, наприклад, біопрепарати у вигляді розчинів, і залежно від того, які у вас умови, які можливості, ви берете ці препарати і обробляєте, дерева, обробляєте, навіть зараз можна вже почати обробку, тому що листя, яке опадає, воно заселяється цим грибом, цей гриб вже починає паразитувати на інших грибах. Тобто в житті грибів також є багато таких цікавих особливостей, і, наприклад, одні гриби, вони харчуються іншими. В даному випадку гриб триходерма – це дуже агресивний гриб, і якщо ми його заселяємо, то однозначно допомагаємо саду бути здоровим і давати такі гарні, красиві плоди. Якщо... А сам цей гриб ніяк не впливає погано на... Ні, насправді так, гриб насправді для людини є безпечним. І, наприклад, якщо ми говоримо про якісь хімічні препарати, то однозначно, що тут є небезпека, і треба враховувати інструкції, чітко дотримуватися, але ми завжди мислимо з точки зору життєдіяльності всієї біоти, яка є на ділянці. Тобто ми частина цієї біоти, і коли ми, наприклад, працюємо природними методами, які передбачені, то це означає, що це є безпека, і разом з тим це здоров'я наше. Тому це абсолютно безпечно, це зручно, це в осінній період достатньо часу, тому що весна, звичайно, задач набагато більше. І коли ви з осені починаєте, то ви вже робите профілактику на наступний рік. Уважно огляньте свій сад, подивіться на плоди, зверніть увагу, в якому вигляді ваші дерева. І якщо все дуже сумно, якщо все концентрована велика кількість хвороб, то обробку треба зробити не одну, обробок треба зробити декілька. І в такому випадку дерева будуть здоровіші і, звичайно, більша кількість плодів. Тому саме восени потрібно починати сезон, не весною. Початок сезону в природному і органічному землеросту починається саме восени. А обробку з яким інтервалом і коли починати вже можна з вересня? Так, починати з вересня, от тільки буде в нас така волога погода, тому що гриби, вони, так як білі гриби, наприклад, ми коли їх бачимо? Тоді, коли тепло і тоді, коли є дощі. В інакшому випадку грибниця не наростає. Так і тут, ми не бачимо грибниці, але грибниця насправді вона розростається, і коли створені для неї умови, то ми робимо оприскування і через період там 10-14 днів можемо це повторити. Найкращі умови тоді, коли тепліше, але не тоді, коли жара. І от осінь – це насправді така дуже сприятлива пора року для того, щоб ці всі починати профілактичні обробки. Тому здоров'я саду – це здоров'я наше, і за це треба подбати саме з осені. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, поради пані Оксани Соколан були для вас корисними. Всім бажаю гарного дня, бадьорого настрою і чудових врожаїв.
Повертаємось в студію «Карпатського ранку». Отже, ви вже знаєте, як обирати правильні яблука, тому я впевнений, що ви не будете помилятися і робити тільки правильний вибір. Ну що ж, сьогодні, як і обіцяв, багато корисної інформації буде у нас у студії, і я вже для вас знайшов ще одну цікаву інформацію саме про сьогоднішній день. І хочу сказати, що на сайті Уніан пише, що сьогодні землю накриє нова магнітна буря. Кому загрожує та як вберегтися, про це пишуть, власне, на сайті. Магнітні бурі на нашій планеті виникають внаслідок спалахів на сонці. 29 липня очікується новий сплеск геоматичної активності. Магнітні бурі в цей день матимуть меншу активність, аніж за попередньої хвилі 15 липня. Однак для чутливих людей є ризик погіршення самопочуття. Причина виникнення магнітної бурі, як я вже казав, саме власне спалахи на сонці, що провокують коливання геомагнітного поля Землі шляхом влучання в нього заряджених частинок протонів і електронів. Параметри магнітного поля Землі зазнають різких змін через потужні потоки цих часток, що в свою чергу впливає на стан населення планети. Чим небезпечна магнітна буря, то кому варто остерігатися її впливу? За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, магнітні бурі здійснюють значний вплив на самопочуття більшості мешканців Землі – близько 60%. Найбільша ймовірність впливу стосується людей, які мають проблеми із серцем або судинами. Тому в такі періоди зростає загроза інфарктів, серцевих нападів та тромбозу. Також підвищується небезпека високого артеріального тиску та психічних розладів. Окрім цього, магнітні бурі можуть викликати сильні головні болі, безсоння та запаморочення, ймовірні гормональні скачки. Як захистити себе від впливу магнітної бурі? Аби уникнути негативних наслідків впливу магнітних бурь, треба мати при собі необхідний набір препаратів для людей із серцево-судинними захворюваннями. Також експерти радять 29 липня провести у спокійному режимі, уникаючи стресів та серйозних навантажень на тіло і мозок. А звичайно, без серйозних навантажень і для того, щоб розслабити своє тіло і мозок, допомагає тільки музика. Тому ми пропонуємо вам послухати музику на ЮА Карпатах. У студії новин Василь Скрипка. Доброго ранку. Сьогодні у Івано-Франківську прощатимуться зі спортсменом Романом Віростюком. Відбудеться у менежі коледжу фізичного виховання. Початок об 11-й годині. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив рідний брат Романа Роман Віростюк. Василь Віростюк. Поховають Романа Віростюка на центральному міському кладовищі. Помер спортсмен 27 липня в Інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Роман Віростюк – володар Кубку України зі штовхання ядра, бронзовий призер Чемпіонату Європи у 1994 році, чотирикратний призер Кубку Європи, двічі срібний призер світових ігор серед військових. З 2015 року очолював Департамент олімпійського спорту Міністерства молоді та спорту України. Брав участь у парламентських виборах 2019 року як самовисуванець. Балотувався по 84-му виборчому округу. Справу Ельдара Астанова продовжують розглядати сьогодні у Івано-Франківському міському суді. Туркмена підозрюють у вбивстві болгарської студентки у медичного університету. Початок засідання о 10-й годині. Зараз Астанов перебуває під домашнім арештом. Таке рішення ухвалив апеляційний суд області. Нагадаю, співмешканка Ельдара Астанова, болгарка Дішлі Елізіє, зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Через 12 днів її тіло знайшли в озері у селі Світанок Рогатинського району. Щорічний фестиваль культур «Global Village» провели вчора у Івано-Франківську. Цьогоріч на нього завітали представники із 8 країн світу. Як відбувався захід, розповість Галина Марійчин. Христина Міцкевич фестиваль «Global Village» відвідує щороку. Сьогодні дівчина вирішила скуштувати страви словацької кухні. Перша оця якась подібна на наші палички, але вони гострі були. І, ну, типу, як закуска. Ну, смачно. Мені сподобалося все, просто не таке, як в Україні. Добре, далі якась намазка на хліб, ніби, але можна їсти і так. Там була бринза і якесь м'ясо. Таке трошки дивне поєднання, бо в нас такого не готують, здається. І оця ж в кінці там була якась цибуля і ще, не знаю, якесь теж масло. Ну, теж трошки дивне таке парчене. Поготувати не впевнено, що буду, але цікаво дізнатися там, з чого воно взагалі приготовано.
Томаш Красен на Global Village презентує Словаччину. Взяти участь у фестивалі його запросила знайома з Івано-Франківська. Відвідувачів заходу частує стравами кухні своєї країни. Traditional food I brought is brinzové halušky. It's a sheep cheese. Я привіз з собою дві страви. Одна з них готується із картоплі та бринзи. Це все змішується, вариться та подається до столу разом з беконом. Також маю з собою страву, яка називається помазанка. Вона складається з хліба та спеціального соусу із сметани, паприки та цибулі. Чін Бі – учасниця фестивалю з Китаю. Сьогодні, крім традиційних страв, презентує і традиції свого народу. Передусім я привезла сюди свій національний костюм ханьфу. Він має дуже давню історію, тому я, перш за все, хотіла показати його. Історії цих костюмів національних близько 900 років. Проводиться фестиваль в Івано-Франківську вже 12-й раз, розповідає організаторка заходу Руслана Порубецька. За її словами, цьогоріч на фестивалі представлено 8 країн з усього світу, які представляють тут свою кухню, традиції та танці. Представлено цього року 8 країн разом із Україною. Вони представляють свої традиції, свою культуру, також вони представляють дуже багато власної їжі, і кожен мав змогу почастуватися різними ласощами з Туреччини, Китаю, Єгипту, Індонезії також. Після завершення фестивалю для відвідувачів буде проведено діджей-вечірку. Галина Маріша, Назар Вінтонюк, ЮА Карпати. Виставку робіт Софії Гарматюк «Без назви» відкрили вчора у фортечній галереї «Бастіон». На виставці представили 26 робіт юної мисткині. Більше про це розповість Галина Марійчин. Відвідувачка виставки Ольга Сидор з творчістю Софії Гарматюк і з нею самою знайома, адже дівчата разом навчаються у школі. Каже, що картини Софії є оригінальними. Я надзвичайно пишаюся тим, що вона може не тільки малювати на уроках, а робити свої власні виставки. В неї це дуже чудово виходить. І її картини, вони мають в собі щось особливе, їх цікаво розглядати на тих самих уроках. Ця виставка – перша у доробку 15-річної Софії Гарматюк. Дівчина розповідає, що малювала картини для себе, не маючи на меті в подальшому створити виставку. Мені це просто подобається, і в мене не було якоїсь конкретної цілі, куди мають ці всі роботи потім піти. Ціль цієї виставки – показати таким молодим людям, може старше за мене, може молодше, які теж займаються малюванням, що не обов'язково малювати все точно по правилах. Часто оці всякі правила заважають молодим художникам робити щось своє. Усі роботи, що представлені в експозиції, написані поєднанням двох технік – акварелі та акрилу. Авторка робіт розповідає, що саме в цих техніках їй найбільше подобається працювати. Експонуватиметься виставка у фортечній галереї «Бастіон» до 8 серпня. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, ЮА Карпати. Це поки усі новини. У студії працював Василь Скрипка. Далі в ефірі продовження «Карпатського ранку». Повертаємось в студію «Карпатського ранку». Ну і я, щоб довго не відходити від новин, пропоную вам переглянути ще погоду на сьогодні. Яка ж погода буде 29 липня? Прогноз погоди на 29 липня. В Івано-Франківській області хмарно із проясненнями. Короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 13 до 18 градусів тепла. У день від 25 до 30 градусів тепла. У високогір'ї Карпат у день температура повітря від 15 до 20 градусів тепла. Сьогодні дізнаємось і не дарма, тому що «Карпатський ранок» завжди інформує та надихає цікаву інформацію. Ну, отже, ми дізналися про погоду, а також у нас є дуже цікава рубрика «Знають лише ЮА». Що ж «Знають лише ЮА»? Самому цікаво подивитися, я впевнений, і вам вже кортить переглянути, тому пропоную вам переглянути рубрику «Знають лише ЮА». Красива жінка. З губами очима нехай. Красива жінка в одіянні. Красива жінка
Завжди поряд. Він молодець, класно сказав. Красива жінка? Завжди всім подобається. Красива жінка? Незаміжня. Красива жінка? Але не моя. Красива жінка? Щастя в сім'ї. Красива жінка? Поганий чоловік. Красива жінка? Біда. Біда. Це біда. Це біда. Красива жінка. Красива жінка? Незаміжня? Не дивися так привітно. Нічого з того не буде. Не дивися так привітно. На мене. Не дивися так привітно. А будь щасливою. Не дивися так привітно. Стає страшно. Не дивися так привітно. Бо там в оку. Не дивися так привітно. Дивися погано. Не дивися так привітно. Яблуневе цвітно. Єлизавета Карп'юк, майстриня естетист. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні, я вже казав, сьогодні, та не тільки сьогодні, вже другий місяць літа триває. І от мене просто цікаво, майстриня естетист, бровістка, ще як кажуть також, бо ви теж цим займаєтесь. Чи є час на відпустку? Чи взагалі відпочивали цього літа десь? Чесно кажучи, поки що ще ні. Наразі відкладаю відпустку на осінь, коли вже у нас буде прохолодніша погода, і тоді вже побалую себе теплим пляжем. Так, я впевнений, що багато нашим телеглядачам цікаво, майстриня естетист. Що ж таке естетист? Майстри-естетисти – це майстри б'юті-індустрії, які займаються доглядом для жінок за тілом, за обличчям, ну, працюють над їхнім красивим виглядом. Ну, але сьогодні я кететрував вже вас перед початком нашої розмови, що ми будемо говорити про брови. Скільки у вас було ще написано, так цікаво, в соціальній мережі – бровіст, бровістка. Отже, ми будемо говорити сьогодні про натуральність і контур брів. В сучасному світі всі гоняться дуже часто за модою, такий є вислів – гонитися за модою. І от в мене, власне, питання. Чи потрібно гонитися за модою, чи все-таки краще робити для себе те, що тобі підходить найбільше? Ну, чесно кажучи, якщо згадати всі попередні тренди на брови, брови-ниточки, брови-доміком, брови надзвичайно широкі, не пощипані, не відкоректовані, можна сказати лише одне, що завжди треба опиратися на свою натуральну природню форму. Бо коли майстер бровіст вибирає форму і колір саме клієнту, він опирається на велику кількість факторів. На колір волосся, колір шкіри, колір очей, форму обличчя, можливо, навіть темперамент в деяких місцях. І коли ви підбираєте брови не ті, які підходять вам, а саме за модними тенденціями, ви псуєте свій зовнішній вигляд, ви неправильно підкреслюєте свою індивідуальність і, ну, одним словом, це виглядає не дуже гарно. І завжди треба опиратися на натуральність, на природність і завжди її підкреслювати, і підкреслювати свою індивідуальність. За такими порадами, я впевнений, багато хто послідкує все-таки, але є такі моменти, якщо звізуалізувати зараз таку, от, наприклад, ситуацію, коли приходить до вас клієнтка, і вона все-таки твердо намірена зробити собі модні брови, хоча і це не підходить. Як ви справляєтесь із такими клієнтками? Чи все-таки ви намагаєтесь до них достукатися, чи ви просто уважно її слухаєте і кажете, ну добре, якщо хочете, так зробимо так? Ну, чесно кажучи, зараз таких жінок стало вже значно менше. Всі зараз приходять, вони гоняться за натуральністю, вони бажають максимально природню форму, ну і наближено до своєї натуральної. Але деколи приходять молоді дівчатки, які хочуть широкі, товсті, чорні, незважаючи блондинка, вона чи брюнетка. Ну, я до цього, звісно, ставлюсь негативно, я стараюся цю людину переконати. Я розповідаю їй, чому так їй не буде пасувати, ну і, відповідно, деколи вдається переконати, донести правду до людини. Інколи людина твердо стоїть на своєму, ну а я, як майстер, виконую будь-які побажання клієнта. Для вищіпування брів дівчата користуються пінцетом зазвичай. Отже, якщо можна детальніше, яким саме пінцет має повинен бути правильним, щоб там не зламати брову, щоб там не чітко її витягнути, щоб не було, якось говорять, врослих коренів? Ну, щоб не було врослих коренів, завжди волоски треба видаляти саме пінцетом заростом волосся. Це перше. Пінцет має бути для довготривалого використання обов'язково металевим, з гострими кінцями, і при покупці завжди треба дивитися, щоб кінці щільно прилягали один до одного, щоб не було такого, що ви одну волосину дергаєте по 4-5 разів, бо вона тоді нищиться, руйнується і руйнується загальний ріст брови.
Ну, є, звісно, індивідуальні ваші особливості. При покупці ви маєте взяти пінцет в руки, відчути, як він вам стоїть в руках, як він вам, так скажемо, анатомічно підходить. Ну, якщо вам все підходить, тоді можете брати. Ну, не раджу пластмасові, вони дуже мало ефективні, вони швидко ламаються, з них облущується фарба, ну і вони не дадуть вам бажаного результату і не дадуть чистої рівної фарби. Ще таке цікаве у мене питання. От дівчат там доходить статеве дозрівання, вони вирішують там змінювати свій імідж, вони починають фарбувати там вії, очі. Mm-hmm. І коли доходить справа до брів, чи все-таки краще дівчатам? Питання в чому? Робити дівчатам вперше це вдома, чи все-таки звертатися до майстра? Чесно кажучи, я противник того, що перший раз робити це вдома, бо я знаю особисто дуже багато людей, які в молодому віці свої попсували брови. Просто по дурості бачили, як щипає мама, взяла пінцет, ну і просто механічна дія, без будь-яких думок. І я все ж таки наполегливо раджу. Перший раз, батьки, завжди відправляйте дівчаток до майстрів-бровістів. Ну і якщо дівчинка там вже дуже сильно хоче це спробувати вдома, ну краще її переконати і перший раз зводити, їй це обов'язково сподобається, бо майстер завжди детально все пояснить, порекомендує якісь, можливо, декоративні засоби, допоможе з корекцією на майбутнє. Ну і під час першої корекції майстер задає форму, ну і потім вже її буде легко дотримуватись в майбутнє. От, власне, ми говорили про те, що коли дівчатка роблять це вперше, вони трішки псують свої брови. Це вони, власне, змінюють контур брів і форму, так? Так, вони можуть перещипати, вони можуть забрати занадто багато, вони можуть просто зробити форму, яка їм просто не пасує, біжучи, знову ж таки, за тими трендами. Але воно ж насправді їм не пасує, і потім в майбутньому воно дуже добре відгукнеться, бо псується ріст. Я знаю особисто дуже багато людей, які в 2006-му, 2008 році робили свої брови ниточки і зараз змушені відрощувати брови, вони вже не ростуть через такий довготривалий період стресу, скажімо так. Вони вже, їх вже майже не відбувають. Ми так переходимо плавнесенько до методів, якраз висмикування брів, вищіпування. Скільки взагалі є методів? Я, наскільки знаю, це є віск, пінцет, нитка. Я знаю, там три. Так, ну в принципі це всі. Це три основні. Так. От тоді давайте поговоримо про нитку. Як ви відноситесь до такого методу, чи взагалі користуєтесь таким методом? Чесно кажучи, користувалась кілька разів, тому що кількість мінусів, як на мене, трошки переважаючи. Це, по-перше, боляче. Ну, якщо людина от вже не перший раз приходить до бровіста, вона сидить, просто вона знає, що її очікує, вона вже не хвилюється, і її болить. Вона плаче. Вона реально плаче. І потрібна допомога клієнта, бо потрібно отак от тримати брову, натягувати. Це дуже незручно клієнт, ну, і майстру, і клієнту, в принципі. Це не можна використовувати майстрам новачкам, бо можна пошкодити брову знову ж таки. Ну, в принципі, як і воском, але воском трошки легше працювати. Ну і ще з мінусів, в принципі, не знаю. Нитка, вона ефективно вищіпує волосся з коріння, чи вона просто його обрізає? Бо наскільки я читав якісь факти в інтернеті, що багато хто і рекомендує, і не зовсім рекомендує. Тому що дехто пише, що ниткою ефективно, тому що вона виділяється на довготривалий термін. Дехто каже, що ниткою небезпечно, тому що після нитки появляються рощі волосини. І також вона просто обрізує волосся. Чесно кажучи, коли як? В принципі, нитка видаляє волоски з корінням, але бувають випадки, коли просто обрізає. Ну, це так само залежить від майстрів, так само залежить від нитки. Є нитка така більш з гострішими краями, і тоді вона їх просто обрізає. Ну, відповідно, волоски відростають швидко, найшвидше, ніж від пінцету. А є нитка і майстер, який, в принципі, вміє витягувати всі волоски з коренем, але так, ймовірність вашого волосся таки висока. А яких помилок найчастіше допускаються дівчата у догляді за бровами? Ой, чесно кажучи, їх так багато. Їх надзвичайно багато. Ну, от найсуттєвіші, які до вас приходять і потрапляють. От ви бачите, перед вами сидить людина в кріслі, ви ж так, ну все, я бачу, ти зробила це, і це не так. Ну, якщо в домашньому використанні, то вони перещипують брови, роблять форму, яка їм не підходить. Тобто псують ріст волосся, і потім потрібно півроку, рік залишати брову в спокої взагалі не щипати, не робити ніяку корекцію, щоб вони спокійно могли відрости. І перейшли з одної фази росту в іншу. Інколи підбирають колір, який їм просто не підходить. Це зазвичай перетемнення, бо ну, це світлі брови, це ще ну, куди не йшло, це ще нормально, затемнити можна завжди. Але висвітлити їх значно важче.
Ще, наприклад, може бути, дівчинка пішла до майстра, майстер працював так званою хною. І виявляється, від хни може піти алергічна реакція, від хни може потім змінитися колір волосся. Ну, дуже багато мінусів насправді в хні. Я нікого не закликаю відмовлятися від хни, але особисто я хну не визнаю і намагаюся нею не користуватися. І основні помилки – це погана форма, псування росту, що ще, перетемнення, і фарбування непідходящими такими фарбниками, або ще навіть може бути фарбування брів фарбою для волосся. І ніколи такого не робіть, це дуже страшно, і потім можете лишитися без брів. Добре, давайте, мені ж цікаво, тренди 2019 року. Які брови зараз найчастіше у вас роблять? Наскільки я знаю, зараз всі гоняться за натуральністю, і дівчата, як це правильно називається, розпушують, чи як брови, я не знаю, але просто їх отак от якось розпушують, вони стають, набувають ширшого масштабу і більш об'ємніші. Зазвичай зараз десь 90% жінок вимагають зробити їм саме натуральні брови. Це насправді дуже добре, я тішуся, мені це як котику сметанка, бо я страшенно не люблю робити затемні або якісь по дуже дивних вимаганнях клієнтів. Бо це, знаєте, аж якось так на душі кішки так скрибуть, коли ти робиш, а це взагалі не пасує, просто тому, що клієнт так захотів. До тренду, звісно, натуральність. Багато просто роблять корекцію чітку без пофарбування, це так само такий тренд. Зараз трендом є якраз такі мені-брови, коли брови так зачісуються вгору, відповідно створюється така образ густини, образ такої насиченості волосками, повної форми. Це, звісно, класно, але так само не всім пасує. Мені, наприклад, таке не пасує. Я з цим виглядаю як якась мішка. Є, наприклад, жінки старші, які приходять і це хочуть, це так само їм не пасує, бо якщо тонка форма брів, це не буде пасувати, це буде виглядати якісь рожки на часу. Це не гарно виглядає. Тому, знову ж таки, тренди, не беріть до уваги, завжди вимагайте у майстра базуватися на своїй природній формі, бо тренди можуть просто не пасувати. Добре, до вас приходять дівчата, жінки. І ще таке питання на останок, бо наша ефірна розмова підходить зараз до завершення, але от мене цікавить, чи приходять і звертаються до вас мужчини. Бо зараз це теж модно, світ пішов вперед з ногою, я вже говорив, що я відвідав такі процедури, тому, в принципі, цікаво, чи приходять до вас мужчини. Чесно кажучи, так. У мене навіть є кілька постійних клієнтів. Вони роблять виключно корекцію, пофарбування, я чесно таке ще не зустрічала. Це для нас табу. Але корекцію роблять часто. Зазвичай жінки приходять, питаються мене, чи я роблю чоловічу корекцію брів, відповідно, на наступний день до мене приходять якийсь чоловік, хлопець. Бо зазвичай хлопці раніше нехтували формою брів, нехтували корекцією, і відповідно у них була така чорна тут. Поласка, цей жарт, що в тебе за пов'язка на голові, то це брови. І в чоловіків колись було так само. І тому так, чоловіки часто приходять, їх, звісно, було трошки більше, ніж жінок. От ті, хто якраз питати, хто витриваєш, чоловіки чи жінки? Ясно, що жінки. Жінки сидять, а то деколи таке буває, що навіть там кров виступає, питаюсь, з вас печально, кажу, ти ні, зрозуміло. А в чоловіка вищипала два волоски, там взагалі навіть почервоніння немає, а він же плаче, каже, можна додому. Зрозуміло. Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую, що завітали до нас на ефір. Отже, всім нагадуємо. Що дотримуйтесь власного бачення, маєте свій стиль, не гоніться за модою, і все у вас буде гаразд. Я змушений прощатися сьогодні з нашими радіослухачами, казати вам па-па. Наш ефірний час із вами завершився. Якщо у вас є можливість увімкнути нас по телебаченню, або ж на Фейсбук, або на офіційній сторінці на UA Карпат, вмикайтесь, продовжуйте дивитися «Карпатський ранок» разом із нами. Я кажу вам па-па, до завтра, до 7:10. Прощаюся з вами, з телеглядачами зустрінемося уже через декілька секунд.
Ну, а телеглядачам і, напевно, радіослухачам, які доєдналися, я знову ж кажу, доброго ранку, в ефірі «Карпатський ранок», з вами сьогодні Сергій Лазановський, Ілоні Шевченко, разом із вами передаю вітання у відпустку, хай вона там відпочиває, приїздить до нас засмагла з моря. Ну, а ми продовжуємо «Карпатський ранок», і, як говорили, що сьогодні прийдуть магнітні бурі, але щоб, як рекомендували на сайті УНІАН вчені, щоб вберегтись від магнітних бурь, застерегти себе від шкідників, потрібно, в принципі, розслаблятися сьогодні і не нервуватися. А зможе це вам допомогти в цьому музика на UA Карпатах. Тому пропоную разом із вами її переглянути і послухати. Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Сьогодні у Івано-Франківську прощатимуться зі спортсменом Романом Віростюком. Панахіда та прощання відбудеться у манежі коледжу фізичного виховання. Початок об 11-й годині. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив рідний брат Романа Василь Віростюк. Поховають Романа Віростюка на центральному міському кладовищі. Помер спортсмен 27 липня в Інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Роман Віростюк – володар Кубку України зі штовхання ядра, бронзовий призер чемпіонату Європи у 1994 році, чотирикратний призер Кубку Європи, двічі срібний призер світових ігор серед військових. З 2015 року очолював департамент олімпійського спорту Міністерства молоді та спорту України. Брав участь у парламентських виборах 2019 року як самовисуванець. Балотувався по 84-му виборчому округу. Тіло чоловіка витягли із озера рятувальники у селі Угриневі, що у Тисинницькому районі. Трапилося це вчора близько 22-ї години. Як повідомляє управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації, 56-річний чоловік о 20:40 пішов у напрямку озера, зник із поля зору і не повернувся. Його тіло витягли на берег та передали працівникам поліції. П'ятий день у Івано-Франківську працюють велопатрулі. За перші два дні патрулювання поліцейські склали майже 30 адмінматеріалів у Івано-Франківську. Як вирушали на інспекцію цими вихідними, бачила Галина Марійчин. Франківець Євген Медвідь позитивно ставиться до створення велопатруля. Мені здається, що добре. Тому що можна догнати когось скорше. Ну, я не вірю, в принципі, так. В якійсь мірі воно добре. А може десь і мішає. А чим? Тому що куди діти той велосипед, як треба побігти, кинути на дорозі. Бо треба десь в закоулки, куди? Це тільки десь на якійсь трасі, на якійсь дорозі, от на сотці їздити. Ірина Козова приїхала до Івано-Франківська з Коломиї. Каже, що в їхньому місті такого патруля немає. Також добре було, бо порядок завжди має бути порядок. І я думаю, що всякі випадки на вулиці бувають. І діти між собою, і п'яні між собою деруться. Так що недавно випадок такий був, бомжі сиділи на лавочці, почали битися. Якби був велопатруль близенько, хтось би зразу звернувся і, може би, якраз надали, щоб звичайні перехожі не наводили порядок. Працюють в Івано-Франківську велопатрулі третій день. Назарій Нижник – один із велопатрульних. Сьогодні на патрулювання виходить вперше. В патрульній поліції працюю один рік. Вирішив спробувати себе у велопатрулі, оскільки мені це подобається. В автомобілях їздити, патрулювати тяжче, бо якщо в машині їздити, то не на свіжому повітрі. Я думаю, що все буде добре, ми впораємося. Ще один учасник велопатруля Василь Никирка розповідає, що інспектують вони переважно центральну частину міста, де через значну завантаженість автомобілями складно дістатися звичайній патрульній машині. За всі два дні патрулювання, скільки у нас вели тільки недавно велопатруль, було складено вже близько 30 адмінматеріалів, в основному через неправильні парковки в центрі міста, через паркування на пішохідних переходах, на газонах, а також через невиконання вимог інших тих чи інших дорожніх знаків. Також по громадській безпеці було складено теж відповідні матеріали, саме по розпиттю алкогольних напоїв, парку, міському озері, купання у п'яному вигляді також у наших людей таке специфічне є. Розпочали сьогоднішнє своє патрулювання велопатрульні з вулиці Незалежності.
Уже через півгодини знайшли першого порушника на вулиці Січових Стрільців. Водій припаркований з порушенням правил дорожнього руху. Тут знак для інвалідів, що парковка дозволена тільки для людей з обмеженими можливостями. А також знак, що можуть паркуватися тільки транспортні засоби, які займаються перевезеннями людей. Штраф передбачений за те, що він стоїть біля знаку, де таксисти стоять, 255 гривень. А за те, що буде стояти, от, наприклад, для людей, для інвалідів під знаком, 1000. Працюватимуть велопатрулі в Івано-Франківську, за словами Василя Некирки, до осені, поки дозволятимуть погодні умови. Галина Марійчин, Назар Вінтунюк, ЮА Карпати. У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. На все добре. Прогноз погоди на 29 липня. В Івано-Франківській області хмарно із проясненнями. Короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 13 до 18 градусів тепла. Удень від 25 до 30 градусів тепла. У високогір'ї Карпат удень температура повітря від 15 до 20 градусів тепла. Повертаємось в студію «Карпатського ранку». Дякую Василю Скрипці за такий випуск новин, другий черговий. Ну, а якщо ви його не встигли переглянути, то маєте можливість о 8:30 переглянути третій випуск новин. Ну, а ми продовжуємо з вами «Карпатський ранок». І сьогодні, як я вже говорив, багато є людей, які святкують свій День Ангела, але сайт «Уніан» пише, що сьогодні лише один із днів, коли Юлії святкують День Ангела. Іменини вони мають можливість відзначати кілька разів на рік. І отже, я вітаю всіх Юлій, всіх своїх знайомих, всіх своїх подруг з Днем Ангела. Якщо ви теж їх хочете привітати, ви можете, до речі, телефонувати до нас в студію і вітати. Ми працюємо в режимі прямого ефіру, номер ви бачите на екрані, тому телефонуйте, вітайте своїх друзів. І отже, трішки інформації саме про цей день. Цього дня за церковним календарем шановується пам'ять святої мучениці Іулії, давня форма жіночого імені Юлія Карфагенської, яка є покровителькою всіх жінок із таким ім'ям. Загалом іменини Юлії відзначають кілька разів на рік. Так, крім 29 липня, їх відзначають 3 січня, 15 січня, 17 березня, 2 квітня, 16 травня, 31 травня, 15 червня, 5 липня, 19 липня, 29 липня, 30 серпня, 31 серпня, 14 листопада та 17 грудня. Окрім того, як побажати вам здоров'я, я навіть не знаю, чого ще бажати. Святкувати стільки разів на рік свої іменини – це ж, ох, яке треба мати здоров'я. І таємниця імені Юлія. Існує два варіанти походження цього імені. З грецького воно перекладається як «хвиляста», «пухнаста», з латини «юльська», або та, що походить від роду Юліїв. Для жителів скандинавських країн ім'я Юлія прийнято називати дітей, народжених у грудні, адже «жюль» їхньою мовою означає «різдво». Основні риси характеру. Ох, цікаво, якщо ви зараз пізнаєте своїх подруг, обов'язково пишіть в коментарях під стрімом на Фейсбук або надсилайте нам у приватні повідомлення або на емейл офіційній сторінки ЮА Карпати. Одна із головних рис характеру Юлії – товариськість. Дівчата з таким ім'ям дуже творчі особистості і мають хорошу інтуїцію. Залежно від пори року народження, характер власності цього імені буде таким – зимова Юлія – спокійна, мовчазна й організована. Весняна – чуттєва, фантазерка та мрійлива. Літня – ніжня, терпляча і товариська. Осіння – замкнута, романтична, ідеалістка. Найчастіше носії цього імені щасливі у шлюбі. Родина стає для жінок на ім'я Юлія сенсом життя. З чоловіком у них прекрасні стосунки, живуть без конфліктів. Що ж, сьогодні я буду вирушати на пошуки своєї Юлії, адже прекрасно мені імпонує без конфліктів з чоловіком. Насправді це все жарт, але я вітаю і хочу привітати свою подругу Юлію Чі.
Мікіль з її іменинами, і ще якщо якось забув зі своїх Юль, то я вас всіх вітаю. Ну і насправді сьогодні, якщо до Юль завітають гості, я навіть знаю, що ви можете їм приготувати. А приготувати ви їм можете відбивну по-угорськи. Як правильно і як чітко, як смачно приготувати цю відбивну, ви можете дізнатися із нашої наступної рубрики «Смачного». Тому пропоную вам її переглянути. Вітаю, панство! Сьогодні ми з вами на Карпатському ранку в дуже смачній рубриці, яка так само називається «Смачно». Мене звати Іван Куриляк і мій товариш, добрий давній приятель, керівник департаменту молодіжної політики і спорту, я нічого не сплутав, так. Віталій Матешко. Сьогодні ми підійшли, підготувалися до вас і приготуємо для нашого глядача, а також для нас з вами журналісти, угорську страву. Це є відбивна по-угорськи, звичайно, з франківським присмаком. Допомагати мені буде, а точніше розказувати і готувати, власне, мій товариш Віталій Матешко. Ну що, Віталій? Ми, спортсмени, готуємо білки. Страшні білки, багато білків. Віталіку, як ти взагалі до кухні? Як ти дійшов до того, що аж угорську кухню ми почали готувати? Хочу сказати, що угорська кухня доволі цікава, тому що треба зауважити, що спортсмени завжди вживають м'ясо, тому що це енергія, це білки, це те, що потрібно для того, щоб творити результати. Тому, власне, і цікаво готувати таку їжу. Гаразд, з чого розпочинаємо? Я ще одне маленьке таку вставочку перед тим скажу. Позаяк ми готувалися до програми, нас завжди оператор Ігор поспішає, тому ми м'ясо замаринували наперед. Шановні глядачі, ми взяли наше філе куряче, отут я маю на увазі наше тут, що стоїть. Його перед тим замаринували, розрізали на дві половинки повздовж. Так, правда, Віталько? Я добре так говорю? Дали чесничку, бо то ж є курятина, вона цього вимагає. Дали солі, дали перцю і трішки розмарину. Тобто філе у нас вже готове до зажарки. А далі ми приступаємо, напевно, до кляру. Так. Ось. Давай я, може, щось буду допомагати. Стати в бік, стати вліво. Наразі в себе. Ми збиваємо. Збиваємо курячі яйця. Так, це не перепалені яйця. Я думаю, нам буде для цього достатньо два яйця, так? О, і тепер у нас є вилка, ми її використовуємо як вентиль і просто його збиваємо. Поки Віталій збиває яйця, я, напевно, включу сковорідку. Так, щоб у нас був вогонь, це важливо. Так, без вогню ніяк. Я люблю дуже яйця ставати. О, ну це зразу видно, що жінка прийшла. Швидкість, так. Рідина, густина. І кадр. Я, напевно, залию олії і зменшу вогонь. Так? Так. Це називається відбивна, тому ми мусимо його і постукати. Відбит. Наше м'ясо вже відбите, вже готове. Подивіться, як воно смачно виглядає, навіть ще не приготовлене. Ну, Віталіку, приступаємо до наступного етапу. Ми її з одного боку кидаємо в муку, вже нами приготовлену. Правильно, наша олійка вже доходить до того стану, як потрібно. З обох сторін. З однієї. От з одної сторони, це ж по-угорськи. Далі ми сюди вмикаємо. Ми в кляр яйце макаємо. О, який ти молодець. Батько шести дітей, спортсмен. Вам доводиться готувати, оскільки маєте багато дітей? Так, час від часу доводиться. А ще як спортсмени приїжджають 30-40 чоловік. Найбільше люблю робити деруни, насправді. Це моя улюблена. Все, можемо ставити. Прямо треба на терці. Давай такого. Отак. Так. Тепер по центру розсунути. Але значить, що треба добре натрутити. Ну, то спочатку треба достатньо картоплі начистити. Але, в принципі, це такий процес. В їжі завжди дуже важливо приготування їжі з бажанням. Це найголовніше. Звичайно. Віталік, скажи, твоя спеціалізація – це спортивна ходьба. Так. А скільки ти за життя находив? Ну, треба дивитися щоденник. Я тренувався 11 років. Я думаю, що багато, десятків кілометрів. Я б сказав, сотні, тому що той час, коли тренувався, то середній об'єм тиждень був 120 кілометрів. Тиждень 120 кілометрів спортивний. Так. А можеш пройтися тут тако трохи? Легко. Залиши зараз. Тут, почекай, пройдись. Дуже легко.
Отже, я зроблю таке коло. Та без проблем, можу дуже швидко. І тако ти 120 кілометрів в тиждень. Так. Добре. А от, дружище, коли ти став начальником якої політики? Молодіжної політики та спорту. Молодіжної, нашого Івано-Франківського міськвиконкому. Наскільки я розумію, ти ще почався свій фах впроваджувати. І зараз в місті Івано-Франківську, єдине місто Івано-Франківську, яке має спортивний фестиваль. Можеш нам щось трошки розказати? Так, звичайно. 23-й рік поспіль в Івано-Франківську відбуваються міжнародні змагання, які називаються Кубок вечірній Івано-Франківськ. Ми маємо 22 роки поспіль спортсменів з інших країн. Їх було за ці роки дуже багато, з різних країн. Кожним роком завжди появляються десь нові. Останніми роками до нас приїхали навіть спортсмени з Греції, доволі велика європейська країна. Так, він, це є міжнародні офіційні змагання. Наша відбивна практично до готова. Ми зараз беремо, напевно, сир і сиром посипаємо оцю верхню сторону. О, який ти молодець. Наша відбивна вже з того боку готова. Тепер ми клером мастимо наш сир з одного боку. От, я думаю, що нашому глядачу видно, як ми це робимо. Якщо ні, то Ігор нас поправить. То зараз побачимо. Ну що, я думаю, що так. Пора перевертати. О! То майже як дирун вийшов. Дуже схоже. Дуже схоже. Тепер знімаємо. Ну що, наша одна сторона відбивної вже практично іншою стороною. О! Наша одна відбивна нашої угорської відбивної вже готова. Тепер ми приступаємо до вижирки аналогічно з другої сторони. Шановне панство, наші дві половинки відбивної по-угорськи вже готові. І зараз ми приступаємо до такого крайнього кроку, крайнього процесу. Прошу, пане Віталіку, розказуй, що ми будемо робити далі. Отже, ми зараз серединку начиняємо. Напевно, цю серединочку, так? Кукурудзькою маринованою. Ой, як воно файно, не всю кукурузку мені не стане потім. Добре, добре. Що ми далі робимо? Далі ось це. Ми продукт. Даємо огірок по-корейськи. Так. Даємо огірочок по-корейськи, таке розсиво. Наступне. Ми мариновано огірочок. Мариновано таким огірочок. Тонким нарізаним. Тому що ми ж не робимо відбивну з маринованим огірком. Ми даємо для відтінку. Добре, ну вже смачно виглядає. Так, і тепер помідорка. І тепер на майже на завершення даємо помідор. Ми перед тим її дрібно порізали, для того, щоб воно нам не перебивало смак, а от як було, як доповнювання. Ще один елемент. Це є базилік. Добре, я вже дотепер чую, що сюди базиліком. Дуже смачно. Беремо нашу другу половинку відбивної і накриваємо. У нас вийшла по кольору не по-угорськи або афроамериканські. Але так і має бути. Тож сковорідка або пательня гриль була, і воно дає такий свій неперевершений хрусткий якби, смак. Так. Що ми зараз будемо і робити? Ми будемо смакувати. Отако. Наша відбивна готова. В нас сьогодні в гостях був батько шістьох дітей, керівник департаменту. Правильно. Молодіжної політики та спорту. Спортсмен, мій прекрасний товариш Віталій Метешко. Я тобі дякую, друже, дякую, що згодився прийти пригостувати для наших глядачів і для наших гостей, які за кадром, цю смачну страву. Дякую тобі за рецепт. А вам, шановні глядачі, побажаю або скажу так, готуйте самі. Це завжди смачніше і корисно. З вами був «Карпатський ранок», рубрика «Смачного». Я Іван Кириляк і наш гість Віталій Метешко. Усім смачного. Дивіться «Суспільне», дивіться «UA Карпати».
Повертаємося в студію «Карпатського ранку». Нагадую, що сьогодні Сергій Лазановський, з вами прокидаюся я, інформую і вас, бадьоро, прокидаю, буджу, одним словом. Що ж, ви дізналися, як приготувати відбивну по-угорськи Юлії. Я впевнений, що сьогодні ви будете частувати своїх гостей вдома. Ну, а також приходжу до того, що наша колега Оксана Квітнева була відвідала виставку «Містерію» у фортечній галереї «Бастіон» Руслана Підсудієвського. Автор поєднав у своєму проєкті три напрямки – музику, живопис та запахи. Якщо вас зацікавило, про що саме зараз буде сюжет, то я пропоную не відходити від телевізорів, не йти на кухню готувати каву, а залишатися із нами і переглянути, звичайно, цей сюжет. Оксана для вас старалася, тому дивіться всі уважно. Містерія. Франківська містерія розпочинається сьогодні у галереї «Арт Намур» фортечного бастіону, в який ми зараз і заходимо. Це творчий проєкт Руслана Підсудієвського, чоловіка, якого я знаю лише завдяки знайомству у Фейсбук, завдяки дружбі у соцмережі. І нарешті сподівалася побачити його особисто, але його немає. Митець захворів. Прикра неприємність, проте проєкт його представили, знайшлися добрі люди, які організували все це діло належним чином. Тому приходьте сюди, аби подивитися на живопис, натхнений музикою, тому що Руслан – диригент, франківський диригент, який зараз мешкає у Сполучених Штатах Америки. Відвідуючи концерти різноманітні, він створював ці полотна за враженнями від концертів. Тут можна подивитися на враження, живописні малярські враження від концертів Pink Floyd, La Cheremie, можливо, класики, судячи з колориту. А також він кохається у ароматах. Саме тому творчий проєкт має потрійну назву. Музика, ось вона, живопис, ось він. Довкола нас, він нас оточує. І запах. Він ось. На столику 12 ароматів за кількістю полотен, бо полотен також 12, які можна продегустувати. Це чоловічі аромати. Ну, наприклад, Рю Дорієнт Ритуали. Дегустуємо. Тобі сподобається? Як на чоловічий парфюм, то дуже навіть. Аромати – це справа особиста, кожного, персональна, суб'єктивна. А от роботи, тим паче абстрактні, то вже справа, про яку можна з кимось поговорити. Наприклад, із галеристкою «Арт Намуру» Ірина. Добрий день. Ви так багато розповіли про цього автора на відкритті. Ви його знаєте особисто? Так, мала нагоду познайомитися взимку. Бо для мене це людина-легенда. Я сподівалася його побачити сьогодні, а його немає. Дуже багато всіляких відомостей про нього. Ви від нього їх дізнавалися чи черпали довкола? Черпала довкола, якщо чесно. Під час тривання виставки аж до 15 серпня. Ви можете в будь-який момент підійти, понюхати будь-який аромат. І, можливо, я вважаю, що можливо він поміняє якось сприйняття роботи. Ага. А якщо люди почнуть пшикати з ними, наче тестерами у крамниці? Я думаю, що це нічого поганого. Також добре. Але тут тільки чоловічі парфуми? Так, тільки чоловічі. Взагалі буде приємно, якщо це викличе цікавість відвідувачів. Зробіт. Це не зовсім чоловічі роботи, я би сказала. Ну так, за якістю малярства. Так, це абстракції, але в деяких із роботах проглядаються такі, от, наприклад, в цій роботі квіти можемо побачити. Ну, відчувається все-таки вплив, я вже про це говорила, відчувається вплив творчості Івано-Франківського художника Богдана Бринського. Кожна робота дійсно буде підписана, і там буде типу металіка, і відповідно ви собі дивитеся, і вже проводите асоціації з цією музикою цього гурту, і відповідно, можливо, по-іншому будете зовсім сприймати роботу. А ви мама автора, так? Я мама. Творчість його творилася без мене. Він був не такий, не така дитина, як всі діти. Тобто всі діти піддавалися там якимось батьківським вказівкам, батьківським напрямкам. Руслан не піддавався.
і так, можна сказати, ціле життя не піддавався. Може, прислухався, може, він робив висновки потім з цього, так? Але він жив своїм таким життям. І на превеликий жаль, я цього життя його внутрішнього аж так не знала. Але я, дивлячись уже по тому, як ці картини появилися, то ці картини я зрозуміла, що це його внутрішнє життя. Ви знаєте, як відзиваються про абстракцію. А я плакала над деякими картинами, тому що я бачила, я відчувала це його внутрішнє життя. Руслан – це моє життя. Довго вам щасливого життя. Я йому бажаю, якнайшвидше вийти із цього становища, в якому він є. Вся надія на Господа Бога, тільки на Бога надіємося. Бог сотворить чудо. Дякую вам. Ну і музика така відповідна, драматична, нагодилася. Власне, музика на полотнах, клавіатура фортепіано, музика поруч із нами, клавіатура, ну не зовсім фортепіано, але імітуючи фортепіано. Те, що можна зловити лише на відкритті, якщо вони потрапили на нього, то відповідно багато чого втратили, але з вами залишаться буклети, з вами залишиться автор. З вами залишиться його містерія, музично-живописна. Це роботи, які не потрапили на експозицію, але, зрештою, їх можна переглянути. І з вами залишиться враження. А враження – це найголовніше, напевне, що можна черпнути з усього, чим займаємося в житті. Який чудовий акорд фінальний був. Пішли. Начерпалися вже вражень. Хороший настрій у ведучого, а це не дарма. Не дарма тільки з того, що незабаром, зовсім скоро, я вже вам афішую, щоб ви не відходили далеко від телевізорів, в студії буде співачка Барабанова. Тому залишайтеся разом із нами. Ну а зараз від однієї співачки до іншої, як я вже казав, магнітні бурі сьогодні передають. Але потрібно заспокоювати себе хорошою музикою. Тому пропонуємо вам послухати кліп Vivian Mort. Думаю про тебе. Про кого ви там думаєте, я не знаю. Я думаю про своє, але думати будемо зараз разом. Тому дивимось. У студії Василь Скрипка, вітаю вас. Сьогодні у Івано-Франківську прощатимуться зі спортсменом Романом Вірастюком. Панахіда та прощання відбудеться у манежі коледжу фізичного виховання. Початок об 11-й годині. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив рідний брат Романа Василь Вірастюк. Поховають Романа Вірастюка на центральному міському кладовищі. Помер спортсмен 27 липня в Інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Роман Вірастюк – володар Кубку України зі штовхання ядра, бронзовий призер чемпіонату Європи у 1994 році, чотирикратний призер Кубку Європи, двічі срібний призер світових ігор серед військових. З 2015 року очолював департамент олімпійського спорту Міністерства молоді та спорту України. Брав участь у парламентських виборах 2019 року як самовисуванець. Балотувався по 84-му виборчому округу. Справу Ельдара Астанова продовжують сьогодні розглядати у Івано-Франківському міському суді. Туркмена підозрюють у вбивстві болгарської студентки медичного університету. Початок засідання о 10-й годині. Зараз Астанов перебуває під домашнім арештом. Таке рішення ухвалив апеляційний суд області. Нагадаю, співмешканка Ельдара Астанова, болгарка Дішлі Елізіє, зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Через 12 днів її тіло знайшли в озері у селі Світанок Рогатинського району.
Щорічний фестиваль культур Global Village провели вчора у Івано-Франківську. Цьогоріч на нього завітали представники із 8 країн світу. Як відбувався захід, розповість Галина Марійчин. Христина Міцкевич фестиваль Global Village відвідує щороку. Сьогодні дівчина вирішила скуштувати страви словацької кухні. Перша оця якась подібна на наші палички, але вони гострі були. І, ну, типу, як закуска. Ну, смачно. Мені сподобалося все, просто не таке, як в Україні. Добре, далі якась намазка на хліб, ніби, але можна їсти і так. Там була бринза і якесь м'ясо. Таке трошки дивне поєднання, бо в нас такого не готують, здається. І оце ж в кінці там була якась цибуля і ще, не знаю, якесь теж масло, ну, теж трошки дивне таке парчене. Поготувати не впевнено, що буду, але цікаво дізнатися там, з чого воно взагалі приготовано. Томаш Красен на Global Village презентує словаччину. Взяти участь у фестивалі його запросила знайома з Івано-Франківська. Підвідувачів заходу частує стравами кухні своєї країни. Що фут ай брод із бринзової галушки. Я привіз з собою дві страви. Одна з них готується із картоплі та бринзи. Це все змішується, вариться та подається до столу разом з беконом. Також маю з собою страву, яка називається помазанка. Вона складається з хліба та спеціального соусу із сметани, паприки та цибулі. Чін Бі – учасниця фестивалю з Китаю. Сьогодні, крім традиційних страв, презентує і традиції свого народу. Передусім, я привезла сюди свій національний костюм ханьфу. Він має дуже давню історію, тому я, перш за все, хотіла показати його. Історії цих костюмів національних близько 900 років. Проводиться фестиваль Івано-Франківську вже 12-й раз, розповідає організаторка заходу Руслана Порубецька. За її словами, цьогоріч на фестивалі представлено 8 країн з усього світу, які представляють тут свою кухню, традиції та танці. Представлено цього року 8 країн разом із Україною. Вони представляють свої традиції, свою культуру, також вони представляють дуже багато власної їжі, і кожен мав змогу почастуватися різними ласощами з Туреччини, Китаю, Єгипту, Індонезії також. Після завершення фестивалю для відвідувачів буде проведено діджей-вечірку. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, ЮА Карпати. Виставку робіт Софії Гарматюк «Без назви» відкрили вчора у фортешній галереї «Бастіон». На виставці представлено 26 робіт юної мисткині. Більше про це розповість Галина Марійчин. Відвідувачка виставки Ольга Сидор з творчістю Софії Гарматюк і з нею самою знайома, адже дівчата разом навчаються у школі. Каже, що картини Софії є оригінальними. Я надзвичайно пишаюся тим, що вона може не тільки малювати на уроках, а робити свої власні виставки. В неї це дуже чудово виходить. І її картини, вони мають в собі щось особливе, їх цікаво розглядати на тих самих уроках. Ця виставка – перша у доробку 15-річної Софії Гарматюк. Дівчина розповідає, що малювала картини для себе, не маючи на меті в подальшому створити виставку. Мені це просто подобається, і в мене не було якоїсь конкретної цілі, куди мають ці всі роботи потім піти. Ціль цієї виставки – показати таким молодим людям, може старші за мене, може молодші, які теж займаються малюванням, що не обов'язково малювати все точно по правилах. Часто оці всякі правила заважають молодим художникам робити щось своє. Усі роботи, що представлені в експозиції, написані поєднанням двох технік – акварелі та акрилу. Авторка робіт розповідає, що саме в цих техніках їй найбільше подобається працювати. Експонуватиметься виставка у фортечній галереї «Бастіон» до 8 серпня. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, ЮА Карпати. Це поки усі новини. У студії був Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Хай вам щастить! Повертаємось в студію «Карпатського ранку». З вами Сергій Лазановський. І, як і вже обіцяв вам, довгоочікувана зустріч. Барабанова Юля на студії. Я не можу не одразу перейти до цього. Та, зараз вам скажу «Добрий ранок». Привіт, «Добрий ранок». Привіт, «Добрий ранок». І я хочу одразу тебе привітати з Днем Ангела. Адже сьогодні Юлії відзначають свій День Ангела. Знала чи не знала? Я не знала. Слухай, це Юлії 4 рази в рік чи це? Це неправда, не 4 рази в рік. Я перед цим ще читав. Десь 13 разів ви святкуєте в рік своє іменини. Але
День Ангела ви святкуєте один раз, це 29 липня, бо сьогодні там якраз Юлії по церковному календарі. Тому я тебе вітаю. Дякую. Сьогодні твій День Ангела. Ручку, обнімашку на студії, поцілувашки. От так ми собі можемо дозволити це зробити. Ну і переходимо одразу до теми, якої сьогодні ми зібралися. Ти минулий рік була теж в Івано-Франківську, ти теж завітала, була на Карпатський ранок. Я навіть скажу вам більше, тут була кружечка, яку розігрували. І хто її виграв, ту кружечку? Я ще не був тоді ведучий, але кружечку виграв я і п'ю з неї каву. Тому тобі теж за це дякую. А що ж змінилося з минулого року по сьогодні? Давай розказуй нам, бо наскільки мені відомо, трішки змінений формат. Змінилось, так. Саме головне – це формат. Ми його поміняли. В тому році я приїжджала з залізницею, так? У нас була прем'єра. І після залізниці якось так все повернулося трошки проти мене. Хотілося прикалуватись, бути веселою і на публіці, і в житті я завжди, знаєш, на емоціях, на позитиві. На емоціях, да. І коли ми випустили залізницю, все класно, все, якби люди почали писати, дивитись, куча переглядів за сутки, там мільйон. Ну потім все якось так раз, і тут понеслася, знаєш, відгуки там. Що ти там, ти така сяка, як ти могла, що це за кліп? Ну, і я зрозуміла, що здалеку я з таким форматом не зайду. Ні на радіо, ні на телебаченнях не дуже мене хотіли бачити з таким форматом. Тому це все я вже пройшла, і ми вирішили поміняти більш сучасніший, більш модніший формат. І зробили пісню «Діва». І коли ми її зробили, це був такий старт для мене, такий новий, і поміняло все в корінь, тому що коли ми її випустили, вона попала в топ-40 кращих пісень України. Ми на неї робимо ремікс, він попадає в топ-20. І це був такий сигнал, що давай, треба і рухатись в такому напрямку, тому це круто. Ми, ти зараз сказала там про критику, яку тобі писали в коментарях, я так розумію, це під кліпом, саме залізниця, але я наскільки знаю, що критика – це навіть дуже добре, тому що коли є тільки схвальні відгуки, значить щось не те, коли є сама критика – теж не те. Тому все ж таки якось ти реагуєш взагалі на критику під своїм відео, чи ти так прочитала, ну і хорошо, ну да, ну не добре, але пропускаємо. Ні, я абсолютно нормально реагую, це нормально, і коли є критика, я задумуюсь працювати більше. І чим більше там мені пишуть, ясно, є такі люди, що без них теж ніяк. Що думаю, ну як вони взагалі можуть таке писати? Ну, в принципі, це для мене така мотивація. Треба рухатись далі, працювати більше і ще. Тому... А зараз ми поговоримо про критику, і в мене таке питання. Батьки тебе критикують? І чи прислухаєшся ти до думки батьків? Чи можливо і вони були якраз мотиваторами того, щоб змінити трішки формат? Чесно, мій тато трошки мене критикує. Він завжди мене критикує, і це класно, тому що, я ж кажу, чим більше тобі дають якісь зауваження, тим більше ти розумієш, що це щиро, що це, знаєш, гірше, коли кажуть, Боже, так все класно, ти така класна, і все круто. Я починаю тоді розуміти, що це щось не то. Тому, коли мені роблять якісь зауваження, прислуховую, звісно, і починаю думати по-іншому і працювати над своїми помилками. От зараз такий невеличкий лайфхак і мотивація для наших глядачів, і особисто для мене. Юля там говорить про критику, але насправді так, важлива критика своїх близьких і друзів, тому що вони вам ніколи не збрешуть і скажуть конкретно. Якщо вам хтось говорить критику в очі поза спиною, абсолютно стороння вам людина, не звертайте увагу, тому що заздрість іноді буяє людей, що не треба робити, но-но-но. А з іншого справи, іноді є люди, яким немає чим зайнятися. Отже, сьогодні ти будеш нам представляти якусь пісеньку. Розкажи нам ще детальніше про цю пісеньку і про кліп. Пісеньку автором є Діма Сосоєв, відомий автор, дуже талановитий хлопець, який написав мені цю пісню. Вона називається «Кохати так ніжно». Кліп ми зняли на цю пісню, полетіли в Стамбул, знімали з режисером Віктором Скоротовським. Було все класно, весело. Взагалі ми мали летіти в інші теплі краї, ми мали летіти в Іспанію, там, я вже не пам'ятаю. Полкужарку країни. Знаєш, це після іспанці. Зими хотілося, да, хотілося вже тепла якогось. Думаю, відпрацюємо там 2-3 дні і день там 2 трошки відпочинемо. Ну ні, Вітя в останню секунду дзвонить, каже, дівчата, в Стамбул прилітає чувак, який є лицем Луї Вітон, там Версачі модель, і він за ідею в нашому кліпі. Коротше, стартуємо всі на Стамбул.
ми всі зібрались, прилетіли в Стамбул, і саме і є оцей Флоріан, який головний герой в кліпі. Він і є цим чуваком. Ага, тобто коханцем тим чи коханою людиною у цього кліпу. Класно. Скільки ви працювали часу над піснею і скільки часу ви працювали над кліпом? Два з половиною дні, десь до трьох днів ми його знімали. Це, власне, над кліпом працювали, а пісні скільки створювалось? І взагалі, хто був автором ідеї саме кохати так ніжно? Чи, можливо, десь тебе це надихає з якогось боку, ти приходиш і кажеш, так, друзі, у мене є ідея, стоп, я придумала ось так, чи якось? Ні, ідея була Діми, але я, коли її почула цю пісню, я зрозуміла, що обов'язково мені треба співати трошки про любов, тому що, ти знаєш, до цього я не співала про любов. В мене не було там всяких таких пісень, які там сісти і плакати. Ну, любов до залізниці чого? Може бути і так. А тут якби ця пісня щось зацепила, знаєш, зачепила мене всередині. І я захотіла її заспівати, і вона, мені здається, дуже класно вийшла. І кліп класний, я вже чекаю, що ми запрем'єрим. Ми так говоримо, і ми обов'язково вам покажемо цей кліп, але ще не зараз. Тому ви маєте обов'язково дочекатися і витримати своє нетерпіння. Повертаючись до розмови, я слідкую там за тобою в соціальних мережах, і я бачу, що ти вже неодноразово, десь 4 рази, якщо не помиляюся, співала на великих стадіонах, на футбольних матчах. Зараз всі так футболісти, хто нас дивиться, всі, знаєш, фанатики такі, ми знаємо, ми бачили, можливо, її. Тому розкажи, будь ласка, важко співати взагалі на стадіоні чи десь в маленькому приміщенні для малої кількості людей? Чи це взагалі можна не порівнювати між собою? Чесно, це не можна порівнювати. Стадіон «Арена Львів», коли я виступала, там 40 тисяч людей. І коли вони з тобою співають в унісон гімн, це мурашки по тілу. Я бажаю кожному артисту це відчути, тому що це реально круто. Навіть коли ти там виходиш і твоїх пісень не знають, ну, гімн, що всі знають, і це мега круто, це просто бомба, ти співаєш і весь стадіон з тобою, з цими прапорами, ну це круто, це класно. Ти одна із україномовних співачок, вокалісток, чи плануєш ти в майбутньому перейти якийсь також ще інший формат англомовних пісень, чи все-таки вирішуєш залишатися україномовною? Поки що ми робимо матеріал українською, але я думаю, що в майбутньому ми будемо чуть-чуть і робити пісні з англомовні. А якщо не секрет, це для того, щоб представляти нашу матір Україну на закордоном, в Євросоюз. Все може бути. Тому ми це тримаємо в інтризі, ну і переходимо до наступного. Заінтригуй нас на майбутнє. Окрім цієї пісні «Кохати так ніжно», «Діва», що чекати ще нашим глядачам і слухачам? В вересні виходить EP-альбом, це 3 пісні. Дуже класні, і я вже хочу теж їх випустити. Мені цікава думка людей. Ми стараємося, ми робимо, тому і ми випустимо 3 пісні, і на одну з них будемо знімати кліп. Подивимося, як воно буде заходити, що буде подобатись, що не подобатись. І зараз за сучасним станом кажуть релізити. Тобто релізити. Це вже буде реліз пісні одразу кліпу. Ну, то вже обіцяй нам, що приїдеш до Франківська з новим кліпом і будемо ревісти його тут також. Ви мене запрошуєте, я приїду. О, бачите, як то наші. До речі, я хочу, хто не знає, щоб всі знали, я впевнений, що франківці точно знають, що Юлія, власне, якраз є франківчанка. Це і наша землячка, яка вже зараз в Києві представляє Івано-Франківськ. Та й не тільки в Києві, скоро буде, я впевнений, будемо брати за кордон, щоб зарубіжні країни теж дізнавалися. Дай Бог. Оце ми так коротко про твою творчість поговорили, але дуже рідко хто все ж таки цікавиться, як артисту в буденному житті. От ти приїхала до Івано-Франківська. Чого ти приїхала взагалі до Івано-Франківська? Я приїхала на весілля, мене запросили до родичів. Гарно вчора відгуляли, відтанцювали, сьогодні зранку до вас на ефір. Ну, насправді, класно. Я завжди з великим задоволенням приїжджаю сюди, в Франківський. Не тільки там на весілля до родичів, а просто от приїхати і зустрітись з друзями, з родичами, з дідусем, з бабусею, з татом. Ну, класно. Я дуже люблю до вас приїжджати. Кухня офігенно. Домашня кухня. Домашня кухня. І все ж таки це моє рідне місто. Я в ньому себе почуваю якось так, знаєш, ну, згадую якісь там моменти життя. Тому з величезним настроєм, класним, я сьогодні тут з тобою. Франківськ – це місто затишку, сімейного комфорту. Тому завжди до нас люблять приїжджати артисти. І повертаючись до буденних справ, як взагалі розпочинає артистка Барабанова свій звичайний будний день? Ти розпівуєшся зранку, чи ти, можливо, прокидаєшся, вже розпівана, заходиш така, співаєш.
Ні, я стою, іду в холодний душ, рано починається з кави, я п'ю каву і складаю плани на день. Можливо, і на два дні, і на три будую свій графік. Він в мене іноді такий, що я сама не встигаю, чесно, це просто навіть забуваю. Останнім часом якийсь склероз у мене, ну, я не знаю, що це таке. Що за таке. Тому починається... навантажень дуже багато. Так, да, навантажень є трошки. Ну, іноді, як коли, ти знаєш. Тому я п'ю каву, будую плани, і все, і погнала. Літо, цьогоріч, ти вже десь відпочивала? Була на відпустці десь на морях, похвались нам. Так, да, я займаюся дайвінгом. І місяць тому я їздила на дайвінг в Єгипет на 4 чи на 5 днів. Не пам'ятаю вже, я ж кажу, що в мене... І все класно, пониряли, відниряли, поплавали, трошки відпочила. А зараз буду готуватись вже до роботи. Да. Праця не за горами, праця чекає. Да. Давай поговоримо трішки про твої хобі. З хобі твоїх улюблених, що саме ти найбільше полюбляєш? Великий теніс. Я обожнюю грати. В мене син грає великий теніс з 3 років. І я біля нього там притусувалась трошки і граю. Люблю дайвінг. Люблю шопінг, люблю їздити, подорожувати багато. Зараз якби немає такої можливості, як раніше, тому що зараз дуже багато роботи і матеріал треба робити, і до зйому готуємося, ну, рухаємося вперед, тому немає часу дуже на подорожі. Але взагалі я, чесно, від них кайфую. Я приїжджаю іншою людиною. От я поїхала кудись, відключаю свої мозги, телефони. Зовсім інша людина, зовсім інша. Говорячи про великий теніс, в принципі, я відкрию вам також невеличкий секрет, і я теж полюбляю великий теніс, то, в принципі, думаю, можна було б зробити такий невеличкий брейк-ринг, десь зазняти і показати глядачам, хто кого переможе. І знаєте, в мене тут така ідея стрільнула. Ну, Юля ж теж знає, що я працюю в Франківському драмтеатрі. Якщо б я виграв цей великий теніс, можливо, наступний кліп, я би десь там мількнув в проходці якимось офіціантом. Круто, з ракеткою. Ось, ось, друзі, як вибивають собі місце під сонцем люди, що вчиться. Це зараз вам невеличка математика. Я від Сергія, можливо, хтось раніше до цього не додумувався. У мене, знаєш, гарна розмова. В цих штанах. І сьогодні мені зробила Юлія комплімент за мої шкарпетки. Ой, які пішли вільна каса. Так, вільна каса, тому дівчата, Юлії, до речі. От, знаєш, невеличка така ж інформація для тебе, можливо, ти не знала, я читав відповідність, там, наприклад, характеристики Юлії до її імені. Це людина дружелюбна, спокійна, вона завжди думає, що вона робить, і ця людина дуже підходить для стосунків. Вона ніколи не йде на сутички з чоловіком. Наприклад, якщо тобі є коханий хлопець, це правда? У мене чоловік. Чоловік вже. Я цієї інформації, бачите, не слідкую, бо я дивлюся вже на Юлі, так, знаєте, слідкую, знайдемо, о, така гарна дівчина. Боже, хто міг подумати? Ну, я тобі скажу, я би не сказала, що я дуже спокійна. Ну, творчі люди, вони взагалі не спокійні, у них же ж... Я іноді навіть і буйна буваю. Це добре. Буяню. Але щоб я була дуже спокійна, ні. А взагалі, можливо, дійсно, я люблю хороших людей і дружити, і спілкуватись, і сміятись. Це круто. Це класно бути дружелюбним. Ну то, що я спокійна, це не відноситься до мене. І з таким от графіком напруженим, ще мене цікаве таке питання, надихаєшся ти де? В дорозі чи вже більш відпочинку десь в спокійному, затишному місці? Надихаюсь я позитивом від хороших людей. От коли мене оточують хороші і позитивні люди, я надихаюсь. Мені хочеться робити, творити. Коли мене підтримують, коли це все, знаєш, побудовано на якомусь позитиві такому, тоді в мене все класно виходить. Отже, ще одна мотивація. Слухай, ми сьогодні за наш ефір будемо багато давати мотиваційних порад людям. Ви маєте оточити себе потрібними людьми, щоб завжди вони вас надихали і ви робили велике звершення. Велике звершення вже такі, як робиш, власне, ти зі своїми піснями. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії Юлія Барабанова, і вже буквально через декілька хвилиночок ми з вами зможемо переглянути кліп «Кохати так ніжно» на пісню «Кохати так ніжно», над якою працювала, власне, Юля. Із домашніх улюбленців, кого тримаєш вдома? Собак чи собачок. У мене шпіц Ляля, помпушка така біла, і в мене ще овчарка бігає на подвір'ї. Ага, тобто ти маєш двох улюблених улюбленців. Да. Взагалі, тобі більше схильність до котиків чи до собачок? Ну, у тебе собачки, але якщо б можливість була котики. А чому собачки? Ну, я не знаю, я якось, ти знаєш, в мене от собачка, яка в домі, Ляля,
вона наскільки це як ангел. Я приходжу, вона знає, коли в мене поганий настрій, коли в мене хороший, вона відчуває, вона сідає так лапками, дивиться зі мною фільми, я її іноді в сторіс знімаю, от, зверни колись увагу, вона сідає, вона сідає тут як людина і дивиться зі мною, що можу гавкати на цей фільм, це смішно, це класно. Тому моя душа більше лежить до себе. Ти знаєш, я думаю, чому, а я переважно іноді питаю артистів, власне, чому, а які в них домашні улюбленці, тому що, в принципі, це говорить да, іноді про них. Собаки – це є більш активні люди, вони, тобто, люди, чуєте, що я вже говорю, заговорююсь. Це є активні тварини, які завжди в пошуках чогось, вони завжди над чимось навіть працюють, навіть себе вдосконалюють, вони вміють багато чого робити. А коти – це отакі ліниві, лінтяйчики, вони можуть лягти, довго не прикидатися. Тому я думаю, що якраз собака характеризує твій темперамент. Може бути. Про кліп, і давай поговоримо ще трішки про кохання. І з своїм чоловіком. Як ваш, давай про ваше, наприклад, першу вашу зустріч, першу закоханість, коли зрозуміло, що ви будете разом, і тоді ми вже перейдемо з цієї романтичної ноти на іншу романтичну ноту, переглянемо. Угу. Як ми познайомилися? Так, як ви зустрілися? Познайомилися ми на роботі. У мене друга освіта – журналістика. І я працювала. А, бачите, колега. Так, да, ми колеги з тобою. Ми познайомилися з ним на роботі. Потім, коли ми більш розговорились, познайомились вже поближче, я зрозуміла, що в нього такі погляди на життя, як у мене. Він любить подорожувати. Він займається дайвінгом, а на той момент я страшно хотіла попробувати займатися дайвінгом. І все, і якось ми так, знаєш, слово за слово, да, закрутились, завертілось. І все. Раз, два. І все. Живемо разом. І вже самотня жінка стала заміжня. І я стала заміжня, так. Повертаємось в студію «Карпатського ранку», такій драйвовій романтичній ноті. Ми вже будемо завершувати. Хай, ви думали, що я буду один? Ні, не один. Я прошу ще режисерів вивести, тому що сьогодні Юля в день іменин своїх буде закінчувати ефір разом зі мною. Після цього кліпу я, пане, є що для вас сказати, тому я даю тобі слово. Побажай щось гарне нашим глядачам на сьогоднішній день. Друзі, я вам всім-всім бажаю бути завжди на позитиві, просто жити, кайфувати, ставити собі якісь цілі і просто до них бігти. Ніколи не заморачуватись, що там щось не вийде погано. Ні, все вийде, тому що коли є ціль, є бажання, тоді мрії здійснюються і багато-багато мріяти. От, пам'ятайте, власне, про це, що коли є у вас мета, йдіть до мети і не зраджуйте собі, а щоб в цьому вам краще допомагали йти, як вже казала Юля сьогодні, потрібно оточувати себе потрібними людьми, які вас завжди будуть підтримувати. Це 100%. Сергій Лазановський, Юлія Барабанова. Сьогодні так вийшло, що вона трішки моя співведуча, ну дозволив я тобі на південь ангела зі мною завершувати Карпатський ранок. Я з вами прощаюся, кажу вам до завтра, до 7:00. Дякую, що залишалися сьогодні з нами. Ми говорили про правильний чіткий контур брів, ну а також презентація кліпу «Кохати так ніжно» Юлії Барабанової. Я люблю вас і кажу вам до завтра. Па-па! Прокидайся з Карпатами! Рухайся вперед! Плануй свій день! Заряджайся позитивом! Карпатський ранок!